Комунальний перевізник АТП-1 отримав нового керівника. Ним став 48-річний екс-банкір Орест Хамула. Досі він працював на підприємстві заступником із економічних питань. Раніше Орест Хамула обіймав керівні посади у декількох банках. До нього до цього часу АТП-1 тимчасово очолював колишній правоохоронець Ярослав Іванець. Після призначення нового директора він повернувся на посаду заступника. Водночас міські обранці нарікають, що нового очільника комунального монополіста обрали без конкурсу та без відкритого обговорення. За оцінками різних експертів, це десь близько 1 мільярда гривень в рік готівкових грошей йде через через маршрутки. І наголошую, що значну частину це займає АТП. Занадто велике і ласе підприємство. Тіньова готівка, яка є сьогодні, в першу чергу, ну, зокрема в АТП-1, напевно, десь стимулює чи мотивує таки от не допускати туди людей компетентних, незалежних.